2,5 мільярда порцій кави щодня випивають у світі. Чай ще популярніший, за добу вживають 3 мільярди чашок. Втім, який з цих напоїв більш корисний зранку та чи потрібно обмежувати їхню кількість у своєму раціоні? Відповіді на ці питання шукала Світлана Звонок. Кава асоціюється з кофеїном, проте немала кількість цієї речовини міститься і в чаї. А ще обидва ці напої багаті антиоксидантами, заряджають енергії та підвищують концентрацію мозку. Після кави людина отримує різкий приплив бадьорості, але ненадовго. Чай же впливає на нервову систему м'яко, тож людина стає енергічнішою поступово, але цей ефект триває довше. Чорний чай, як і зелений чай, гарно тонізує, тому якщо у людини є проблеми зі сном, чорний, зелений чай бажано на ніч не пити. Крім того, що вони тонізують, що не можна буде погано заснути, вони мають сечогінну дію. Кава містить багато антиоксидантів, які гарно впливають на нашу печінку, покращують жовчий відтік. Також кава містить кофеїн, який покращує кровообіг. І в тих людей, у кого знижений тиск, прийом кави буде якраз тонізувати, підвищувати тиск, давати продуктивність і активність. Чай покращує роботу метаболізму, респіраторної системи, серця і нирок. За словами дієтологині Юлії Поворознюк, чорний чай містить таніни, що добре впливають на шлунок. А от зелений чай прискорює обмін речовин і активізує процес спалювання жирових клітин, тому він корисний при схудненні. Наприклад, зелений чай містить багато епігалокатехіну галату. Це такий антиоксидант, який зберігає наші клітини від передчасного старіння, зменшує рівень прооксидантів, омолоджує, гарний для печінки, для шкіри, для гінекології. Багато добавок для гінекології проти росту поліпів, пухлин містять якраз епігалокатехіногалат. Тому 2-3 склянки зеленого чаю дуже добре, але зелений чай повинен бути без цукру. Фанатам кави дієтологи все ж радять скоротити вживання до 2 чашок на добу і пити її зранку та в обід, або ж між прийманням їжі. Забагато філіжанок кави сприяє підвищенню тиску та знижує нервову стійкість, що в результаті призводить до підвищення рівня адреналіну та тривожності. Кава метаболізується в печінці. Якщо є якісь проблеми з печінкою, ожиріння печінки, гепатити, то надмірне вживання кави буде некорисне, особливо для людей 50+, такі високий ризик розвитку інсультів і інфарктів, в першій половині дня, тобто до 14:00. А от одна дві чашки чаю навпаки – відмінний засіб від тривоги, адже цей напій заспокоює нервову систему. Тож затяті прихильники чаю стійкіше реагують на стресові ситуації. Психологи зауважують, люди, які випивають кілька чашок чаю в день, рідше страждають на депресію. Одна-дві чашки кави на день є одним зі способів навіть профілактики депресивних станів. Тому навіть коли людина в депресії, немає протипоказу пити чай або каву. Тим більше, якщо для людини це такий важливий елемент рутини дня. Щоб ви для себе не обрали чай чи каву, фахівці радять вживати їх без цукру та в міру. Світлана Звонок, новини «Правда тут».